Добрий день, шановні журналісти. Добрий день, хто нас дивиться. Кожен робить свою роботу, хто під куполом чубиться. А ми степ-бай-степ робимо те, що повинно повернути кошти і активи, які були, які привели, розкладання яких і привело до війни, ми їх повертаємо державі. Хочу вчергове заанонсувати, що знову військова прокуратура вперше в історії правоохоронних органів держави сьогодні фактично озвучує, це вже відбулося, відбуваються подальші дії, передає до віддання і управління і розпорядження Національного агентства по управлінню арештованими конфіскованими активами майно арештованого в кримінальному провадженні по розслідуванню діяльності злочинної організації Януковича Клименка. І хочу сказати, що за період розслідування з травня минулого року військовою прокуратурою було пророблено шалену, кропітку і дуже рутинну роботу, яка призвела до цього результату. Так от, після передачі кримінального провадження до слідства військової прокуратури органом слідства, військовими прокурорами накладено арешт на 154 об'єкти нерухомого майна, які перебувають в Україні, 22 транспортні засоби елітних, 1000 залізничних напіввагонів, корпоративні права юридичних осіб. Ви це вже все чули. Крім того, військовою прокуратурою за міжнародно-правовим дорученням урядом князівства Ліхтенштейн заморожено активів Клименка, підозрюваного Клименка та його близького оточення на загальну суму близько 20 мільйонів доларів США. Мушу вчергове згадати, що незважаючи на тривалий строк слідства, яке здійснював з 2014 року Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури під егідою мого колеги Горбатюка, лише після передачі кримінального провадження до Головної військової прокуратури було накладено арешт на грошові кошти компанії нерезидента України, кінцевим власником, якою являвся і являється підозрюваний Клименко. Про що йдеться? Активи, які зберігалися в банку належної групи компанії «Юнісон», одноіменний банк «Юнісон», ми арештували і фактично заблокували тут, в Україні, 5 мільйонів доларів США. До моменту 2016 року, де справа, де провадження перебувало у Горбатюка, і банк був працюючий і не підпадав під ліквідацію, жодних дій на встановлення, арешт або блокування активів департаментом спеціальних розслідувань здійснено не було. Так от, як я вже сказав, 154 об'єкти нерухомого майна, 22 транспортні засоби, 1000 залізничних напіввагонів загальною вартістю 900 мільйонів гривень і корпоративні права юридичних осіб на загальну суму понад 400 мільйонів гривень. Тобто сьогодні на підставі рішення судді, я його продемонструю, оце є рішення, копія з оригіналом згідно, яке винесено 28 вересня поточного року. Головна військова прокуратура відповідно до вимог закону статей 19 і 21 Закону України про Національне агентство про управління активами передає для управління і подальшого розпорядження відповідно до вимог закону перелік майна, яке арештоване і знаходиться в Україні. Як я вже сказав, це 154 об'єкти нерухомого майна. В тому числі, перерахую, це квартири в елітних житлових комплексах Новопечерські, Липки і так далі, все Печерський район. Крім того, недобудовані і добудовані маєтки в селищі міського типу Козин. От їх список, їх тут багатенько, аж 17 штук. От. В тому числі майно охоронної структури СКІФ, яка вчиняла, і в нас є доведені дані про це, вчиняла протидію розслідуванню, робила намагання і спроби переслідування і незаконного стеження за членами слідчої оперативної групи, за суддями, які приймали це рішення, в тому числі з використанням всліпу
наголошую, представників громадських організацій, які навіть би мали боротися проти підозрюваних, які привели до війни. Крім того, нарешті я можу порадувати підозрюваного Клименка, що цілісний майновий комплекс «База мисливства і спортивно-любительської ловлі риби» загальною площею 3000 квадратних метрів за адресою Київська область, Переяслав, Хмельницький район, урочище Біле озеро, де Клименко отримав медведів і тигрів, так само передається до управління Національного агентства. Я перед тим, як передам слово пану Антону Янчуку, який бере на себе цей важкий, але такий потрібний державницький тягар, хочу вам продемонструвати реакцію пана Олександра Клименка, підозрюваного, після отримання звістки про арешт і передачу до управління держави належних йому і підконтрольним особам активів. Ми плануємо в найближчий час отримати відповідні рішення суду і передати до Національного агентства також нерухоме майно, яке перебуває фактично, це весь центр міста Донецька, до управління національної компанії. Це українська територія, і я думаю, що рано чи пізно факт фізичної передачі відбудеться. Думаю, що і рішення Верховної Ради тому буде сприяти. Прошу. Дякую, Андрій Васильович. Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Янчук Антон. Я голова Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, здобутими від корупційних та інших злочинів. Хочу вас поінформувати про те, що процес становлення агентства, по суті, надійшов до тієї стадії, коли ми здатні виконувати наші ключові функції з розшуку та управління майном. Наразі завдяки плідній і конструктивній співпраці з головною військовою прокуратурою вперше в управлінні Національного агентства передане комплексно великий масив арештованого майна у кримінальних провадженнях, про які зазначав Анатолій Васильович. Хочеться відзначити конструктивність та оперативність співпраці і, по суті, про те, що це хоч і перший приклад майбутнього управління майном зі сторони Національного агентства, проте на сьогодні Національне агентство вже готове до ефективного управління таким майном на засадах, передбачених законом, а саме збереження та збільшення їх економічної вартості. Найближчим чином буде проведено комплексний аналіз стану цього майна, визначено його оцінку та подальші найбільш оптимальні способи управління ним, власне після чого і почнеться безпосереднє управління майном на визначених законом підставах. Дякую вам. Крім того, біля нас стоїть слідчий головної військової прокуратури майор юстиції Віталій Опанасенко, який зараз вам розповість про схему, чому ми так впевнено рухаємося по закону і якими доказами підтверджено вся система належності вказаного майна, яка оформлена на різних юрисдикціях, саме підозрюваному Клименку і найближчого його оточення. Прошу. Доброго дня. Щоб не затягувати ваш час, то ми так на певних нюансах зупинимось. Після призначення Клименка на посаду заступника голови ДФС, а подальшого на посаду міністра доходів та зборів України, на нього особисто та на його близьких родичів, таких як його батько та його брат, було зареєстровано ряд підприємств на території князівства Ліхтенштейн, на території Британських Віргінських островів та на території Республіки Кіпр. В подальшому, завдяки цим компаніям, нерезидентам України, було фактично введено на територію України шляхом викупу інвестиційних сертифікатів підконтрольних йому фірм, було введено грошові кошти понад 1 мільярд доларів, які в подальшому використовувалися для надання як фінансової допомоги, так і позики, також підконтрольним йому підприємством. І в подальшому ці грошові кошти використовувалися для придбання і елітної нерухомості, і для придбання рухомого майна, і для, в свою чергу, заснування банку «Юнісон» та для викупу та подальшого функціонування страхової компанії «Юнісон». В подальшому, після того, як в державі пройшла революція гідності, Клименко, розуміючи, що на його активи буде накладено арешт, він здійснив всі дії, які були необхідні для того, щоб приховати своє майно, а саме було введено ряд інших компаній кіперських нерезидентів, які ми також вже встановили, також розуміємо їх бенефіціарних власників, а отже і розуміємо їх причетність
до Клименка. В подальшому Клименко Олександр керував діями всіх підконтрольних йому підприємств на території Російської Федерації, перебуваючи як в місті Сочі, так і в місті Москва. Тобто у нас навіть наявна схема, ну, Антон Васильович, продемонструємо, яким чином. Вона трохи дрібна, але в цілому тут видно. Головний акціонер, підозрюваний Клименко, партнери, акціонери, рада акціонерів і, як я вже вам показував на фото, рада директорів підприємств, які підконтрольні Клименко. Все це працювало до недавнього часу в Україні і приносило шалений зиск, матеріальний зиск. 154 об'єкти нерухомості здавалися в оренду з мінімальною вартістю оренди квартир, це 77 елітних квартир, від 1,5 до 2 тисяч доларів. На піввагони, 1000 вагонів, які їздили щодня, не перестаючи з Революції Гідності, приносили Клименку помісячно від 500 до 600 тисяч доларів щомісяця. Відповідно, це десь 6-7 мільйонів доларів по року. І так далі, і тому подібне. Не дивлячись навіть на те, що, можливо, слідство в органах прокуратури буде по закону 20 листопада припинений і закінчений, так як це передбачено перехідними положеннями. Але для всіх своїх підлеглих і прокурорів, і слідчих військової прокуратури скажу, я роблю і зроблю все для того, щоб самий боєздатний колектив державного правоохоронного характеру, яким є головна військова прокуратура, залишався, працював і приносив користь державі. Користь державі ми сьогодні, ви реально бачите. Я знаю, яка нелегка праця передбачається і покладається на пана Антона з його небагаточисельними співробітниками, але саме основне, якщо ви будете їхати для огляду майна в Донецьк, ми з вами. Дякую.